Рясні дощі та прохолода. Такими мокрими сюрпризами балуватиме вінничан погода найближчими днями. За словами синоптиків, її зумовив циклон Ізольде, що накрив всю Україну. Наразі осередок холоду над Київщиною, тож майже по всій території буде прохолодно та волого. Погода капризуватиме до п'ятниці, тож синоптики радять одягатися тепліше та не забувати про парасольки. Довгоочікуване літо порадує вінничан вже з наступного тижня. Літо буде з 5 числа. До 5 числа буде дощитиме і температура буде до 17-18 максимум в день. З 5 числа буде підвищення нічної температури до 15 градусів, денної до 25-26 градусів.